каналу НТК продовжує інформаційний підсумок події дня. Сьогодні четвер, 25 січня. В студії працює Ольга Гериджук. Вітаю вас. Спільно з колегами працювали над такими матеріалами. Далі коротко. Очільник області Олег Гончарук спілкувався із журналістами. Вперше у цьому році на сесії зустрілись депутати Коломийської міської ради. У Коломиї обговорюють проект генерального плану міста. А у Воронській школі відтепер є новий сучасний комп'ютерний клас. Тепер про це та інше більш детально. Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Олег Гончарук поспілкувався з журналістами. На прес-конференції говорив про здобутки минулого року та плани на 2018-й. Найголовніше проблемне питання – виплати заробітної плати у бюджетній сфері – освітянам та медикам. Крім цього, йшлося про захворювання на кір в області та інші важливі питання життєдіяльності Прикарпаття. Ситуація із заборгованістю бюджетникам 2017-го повториться і в цьому році, прогнозує голова облдержадміністрації. Каже, цю проблему будуть спільно вирішувати. Це є болюче питання. При тому всьому, якщо взяти Івано-Франківську область в розрізі з іншими областями нашої держави, то ж про те питання, яке ми на початку говорили. Івано-Франківська область була не найгіршою, ми не були самі останні у виплаті заробітної, але й не були першими. Тому очевидно, що це є серйозне недопрацювання і це надзвичайно болюче питання. На Прикарпатті майже 1500 осіб захворіло на кір. Це як діти, так і дорослі. Такі цифри – одні з найбільших в Україні. Причина, запевняє голова облдержадміністрації, наступні. Розмовляючи з фаховими медиками, мене завірили, що, на жаль, на сьогоднішній день є спільна проблема як суспільства, так і медичної галузі в тому, що такі захворювання відбуваються. Ми мобілізували буквально з великими містами Івано-Франківщини, в тому числі з містом Івано-Франківськ, спільні дії щодо того, щоб максимальну кількість дітей вакцинувати. Спочатку 2018-го місцеві органи влади розпоряджатимуться 30% податків, сплачених на Івано-Франківщині. В області це майже 300 мільйонів гривень. Їх планують потратити на ремонт та будівництво доріг. Блисне сонце і мені почнуть задавати питання, чому там будують дорогу, чому там не будують дорогу. Тому ми це питання виносимо зараз на колегію, у нас завтра буде колегія. Після колегії ми там виробимо алгоритм дій, і моя позиція є наступною, що ми розмовляли з Олександром Максимовичем Сичом. Все, що буде стосуватись дорожнього фонду, буде в прозорій площині. Ми це презентуємо області на загал і приймемо позицію таку, що узгодимо, як ми рухаємося зі всіма районами. Також Олег Гончарук розповів про можливе будівництво сміттєвого заводу в області, розширення території національних природних парків та пообіцяв на майбутнє частіше спілкуватися з журналістами. Говорили про бюджет та затверджували програми. У Коломийській міській раді відбулося засідання сесії. Депутати збиралися вперше у новому році. Працювали оперативно, запитань майже не ставили. Як звично, свої засідання депутати розпочинають виконанням гімну та молитвою. Потім озвучують свої запити і звернення. Далі переходять до порядку денного. Цього разу серед перших питання про бюджет – минулорічний та цьогорічний. У 2017-му бюджет перевиконано. Зокрема, надійшло більше податків, ніж планувалося. Мова про податок на доходи фізичних осіб, місцеві податки і збори – єдиний податок. Більше сплатили містяни за надання адміністративних послуг. А от акцизного податку з вироблених в Україні підакцизних товарів, від пального та акцизного податку і з реалізації суб'єктів господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів надійшло до бюджету менше, ніж було заплановано. Також місцеві скарбниці допомогла держава й область. Заборгованості щодо захищених статей видатків станом на 1 січня 2018 року немає. На сесії призначили директора комунальної установи Інститут розвитку міста Коломиї. Нею керуватиме Олеся Хомен. Фахівці цього новоствореного інституту проводитимуть аналіз процесу соціально-економічного розвитку міста, сприятимуть розробці і актуалізації стратегії розвитку території, операційних планів щодо її реалізації та міських цільових програм. Моніторитимуть та оцінюватимуть реалізацію стратегії розвитку території міських цільових програм. Спостерігатимуть за соціально-економічною динамікою і змінами на території. Також на сесії залишили незмінним податок на землю і затвердили пільги для коломиян, які цього потребують.
У Коломиї обговорюють проект генерального плану міста. Мова йде не про радикальні зміни земельного розподілу чи будівництва у місті, однак чітко визначають, де приватний сектор, яку територію можуть використовувати як промислову зону, а також де будуть зони відпочинку. Який мікрорайон чекають найбільші зміни згідно з генпланом, дивіться далі. В останні зміни до генерального плану Коломиї вносили близько 15 років тому, розповідає заступник міського голови Олег Дячук. Тому виникла нагальна потреба оновити карту міста. Даним генпланом ми хочемо передбачити розвиток міста як мінімум на наступних 5 років. Це зелені зони, зони забудови, промисловість. Минулоріч знайшли команду фахівців. Це спеціалісти Київського проектного інституту. Допомагали їм і місцеві архітектори, керівники підрозділів міської ради та комунальних підприємств. Власне, вони і вперше спільно зібрались для обговорення проекту генплану. Також у робочій групі і депутати міської ради. Всі зміни, які будуть внесені і відкориговані, вони всі, звичайно, будуть на благо розвитку міста, впровадження новітніх забудов, розвитку міста. Це лише перша внутрішня нарада. Після зауважень усіх учасників генеральний план презентують коломиянам. І тоді вже громада матиме змогу сказати свою думку. Це перше сьогодні таке, скажімо, попереднє робоче засідання з керівниками Коломийської міської ради, відділів управління, з депутатами міської ради. Сьогодні всі можуть вивчити його, ну і вивчати, і подати свої зауваження до генплану, і вже потім ми будемо це виносити на загальне обговорення. Радикальних змін у новому генплані не передбачено. Єдиний мікрорайон, який у найближчому майбутньому хочуть розвинути – територія за об'їзною, розповідає Олег Дячук. Саме основна зміна – це розвиток мікрорайону чи масиву за об'їзною, де ми плануємо абсолютно цілісно, якісно новий мікрорайон. З заправками, з супермаркетами чи мегамаркетами навіть. Пропонувати робити свої забудови в районі об'їзної, так як ми всюди бачимо, що це переважно в Європі такі супермаркети розташовуються якраз за містом, щоб був вільний доступ, велике місце для паркування і так. Так само там буде передбачені і зелені зони, і зони для багатоповерхової забудови, і відповідно школа і садок. Окрім того, для зручності населення змінять статус садово-земельних ділянок на зону садибної забудови. В Коломиї існує садове товариство «Мічурінець», в якому є дуже багато, ви знаєте, садових земельних ділянок. Але як бачимо тенденцію останніх років, дані земельні ділянки активно використовуються не під садівництво, а вже під будівництво житлових будинків. Скажемо так просто, щоб спростити людям життя, і у них не виникали проблеми по переведенню їхніх садових будиночків в житло, ми всі дачні масиви міняємо під зону садибної забудови. Тобто є хата, зробили документи, поміняли без будь-яких проблем, присвоїли адресний номер і сміло проживаєте. Коштуватиме розробка генплану міському бюджетові близько 200 тисяч гривень, з яких 150 вже оплатили. Ольга Гериджук, Ігор Кофлюк, події НТК. Відтепер у Воронській школі є сучасний комп'ютерний клас. 6 комп'ютерів придбано за сприяння депутата обласної ради Олександра Левицького. Перед цим він допоміг закупити ще й 5 ноутбуків. Коломийська районна влада придбала меблі для цього кабінету. Саме Воронську школу обрали тому, що тут є особливе прагнення удосконалюватися. Вчителька на волонтерських засадах веде комп'ютерний гурток, а учні мають значні успіхи на олімпіадах. Hot-Club – програмування у середовищі Scratch. Ця мова дає змогу створювати ігри, анімації чи музику. Середовище програмування можна безкоштовно завантажити і вільно використовувати у шкільній чи позашкільній освіті. Такий комп'ютерний курс навчання запровадили у Воронській школі, що на Коломийщині. Незважаючи на віддаленість Ворони від районного центру, тут діти мають змогу удосконалюватися у галузі інформатики. Кажуть, все завдяки Надії Воловадюк, вчительці, яка на волонтерських засадах вже рік веде комп'ютерний гурток. Ми готуємо дітей, якраз щоб складати елементарні оці програми, щоб вони вже могли потім подальшому розвивати свій більший потенціал програміста, відкрили свої потенціальні вміння і знання.
Гурток програмування діти відвідують активно. Місця за комп'ютером завжди зайняті. Уроки не зводяться до вивчення елементарних навичок користувача. Тут школярі складають проекти та створюють власні ігри. Уже другий рік поспіль мають переможницю на районних олімпіадах з інформаційних технологій Оксану Воловодюк, яка цього разу представлятиме Коломийщину і на обласному рівні. До слова, гурток відвідують порівну і хлопці, і дівчата. Заняття в цьому класі дуже цікаві. З захопленням люблю щось друкувати, щось таке. Раз для навчання, раз для розваги. Дотепер у гуртку займалися на 5 ноутбуках, які допоміг придбати депутат обласної ради Олександр Левицький. Зважаючи на особливе прагнення удосконалюватися, цього разу він посприяв придбанні 6 потужних комп'ютерів. На терені, де я є депутатом обласної ради, немає вже жодної школи, яка би не мала оновленого комп'ютерного парку. Всі до одної школи це вже мають. У кінці 2017 року практично десь немає відчуття і впевненості, що буде можливість ще домогтися виділення коштів для того, аби придбати ці 6 комп'ютерів. Але чинне законодавство України і закон про освіту, тому що це концепція «Нова українська школа», вони говорять про необхідність облаштування особливо початкових класів відповідно до того табелю оснащення, який незрівнянно важчий і більший за фактичний рівень. І тому придбання комп'ютерів – це одна з дуже важливих складових. Там, звичайно, що багато методичного, дидактичного матеріалу, роздатковий матеріал – це те, що повинно бути у кожній школі з 2018 року 1 вересня, для того, щоб не зруйнувати реалізацію концепції «Нова українська школа». Допомогла Воронській школі і Коломийська районна влада. Вони закупили комп'ютерні столи. Тепер цей клас відповідає вимогам, має повний комплект – 15 робочих місць. Загалом комп'ютеризація та інформатизація загальноосвітніх навчальних закладів – одне з пріоритетних завдань районної влади, але чиновники зізнаються, що питання складне, бо тут важливе технічне оснащення, а реально більша частина техніки в школах застаріла та потребує заміни. Я до цього знаходжу різні ресурси, дирекція шкіл, щоб оновити дану базу. Тільки за четвертий квартал 2017 року в районі оновлено 3 комп'ютерні класи. Це в Торговицькій школі, в Загайпільській і Воронській школі, де ми сьогодні могли побувати. Галина Досин, Андрій Гарашчук з Ворони Коломийського району для подій телеканалу НТК. Аеропорт – пекельна смуга. У Коломиї пригадували героїчну оборону Донецького аеропорту. Серед кіборгів було чимало військовослужбовців з Коломийщини. Оборона стратегічного об'єкту тривала 242 дні. Подякувати живим та вшанувати полеглих героїв прийшли воїни та містяни. Захід відбувся у центральній районній бібліотеці. Пригадували не лише пекельні події довкола аеропорту, а й загалом військові дії на сході країни. Розказати є що, але не все хочеться розказати. Правда, вона не завжди є така, що хотіли би її почути, бо наша правда, вона є болюча. Ті втрати, які ми понесли, і хлопці, які не повернуться, це наша біль, яка буде з нами жити, яка з нами ляже в могилу. Це найбільша наша правда. Знищуються ті люди, які могли б щось зробити. У 2014 році взагалі Коломийщина понесла найбільші втрати по Івано-Франківській області. Кажуть, що загиблий воїн живий до тих пір, поки його пам'ятають. Коли відбуваються от подібні мероприємства, так як тут в бібліотеці, бувають роковини загибелі хлопців. Ми з спілкою з хлопцями відвідуємо відповідно ці мероприємства, тим самим вшановуючи пам'ять загиблих хлопців. Коломийський IT-кластер запрошує 31 січня всіх охочих, кого цікавить розвиток IT-сфері, на безкоштовну зустріч з лідерами IT-галузі нашого міста. Місце проведення – конференц-зала кав'ярні «Байгель», другий поверх, вулиці Січових Стрільців, 16. Початок о 17 годині 31 січня. Деталі від голови Коломийського IT-кластеру Олександра Дем'янюка. Ми запрошуємо всіх 31 січня на наш захід. Це IT-захід стосовно того, щоб потрапити в IT, що для цього потрібно, як стати програмістом. Про це будуть розказувати провідні фахівці IT-компанії Коломиї та області. І будемо, в принципі, розглядати якісь живі кейси, як в принципі, туди правильно потрапити, як правильно написати своє резюме, і що потрібно, що сьогодні в тренді, які мови програмування варто вчити, на які варто звернути увагу, на які на даний момент краще.
краще не звертати увагу. IT-кластер вже існує. Ми минулого року ми стартували IT-кластер в Коломиї. Ми вже започаткували перші курси. Цього року теж ми плануємо курси про навчання. Так що, в принципі, ми теж це все будемо розказувати на заході. Захід буде проходити в конференц-залі на другому поверсі в Бейгелі. Коломийська податкова 1 лютого проводить безкоштовний семінар для платників податків на тему новації податкового законодавства, подання звітності суб'єктами господарювання. До участі у заході запрошуються підприємці та юридичні особи. Семінар відбудеться за адресою Коломия, вулиця Хмельницького, 3, кабінет номер 101, актовий зал. Початок об 11 годині. Із питань участі у семінарі звертайтесь в податкову за номерами телефону 244-10 або 5-10-00. 27 січня у Коломиї відбудеться чемпіонат Івано-Франківської області з класичного пауерліфтингу серед чоловіків та жінок, присвячений пам'яті заслуженого працівника фізичної культури та спорту Петра Федоровича. Початок змагань 27 січня о 10 годині, парад відкриття о 13.30, головний суддя змагань Інна Оробець. 29 січня у міському палаці культури «Народний дім» відбудеться літературно-мистецький вечір «Коли ви вмирали, вам дзвони не грали» до сотої річниці Дня пам'яті полеглих в битві під Крутами. Початок о 14 годині 29 січня. І сьогодні, 25 січня, на телеканалі НТК відбудеться прямий ефір гей-студії, заступник Коломийського міського голови з гуманітарних питань Володимир Бойцан. Початок о 20 годині, телефон для запитань 38 000. На цьому в нас все. Шукайте наші новини в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані, або ж слухайте на хвилі 106.8 FM, радіо Сяйво. Вся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить!